Знаешь що? Ти права. Я сумний. Ти мене розкусила. Знаєш, чому мені так сумно? Тому що у мене тут шалено. Прекрасна, чуттєва, розкішна, неймовірна, дуже розумна, вражаюча жінка, що тягне на 17 балів з 10 за шкалою краси і спить зі мною в одному ліжку. І знаєш що? Вона 100% лесбіянка. Як цегляна нескорима стіна. Клята тиранолесбос рекс. Ось тому такий смуток. Чого ти від мене хочеш? Мені від цього дуже сумно. Я нічого не можу змінити. І вона не лише страшенно гарна, а ще й дуже мені подобається. Надзвичайно. Вона не схожа на всіх, кого я знав, і це щось нове для мене. Я навіть імені її не знаю. Ось так.